Parimatch – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Parimatch – заряджені перемагати. Ладно, сьогодні на трохи на чужому святі, так? Які емоції, так дуже складна була гра, від першої до останньої хвилини не відпускало Динамо. Ну так, да, звісно, у них була сверхмотивація, завоювати чемпіонство, хочеться їх поздравити, молодці, заслужили в цьому році. І поздравляю їх з тим, що виграли чемпіонство України, молодці. Ну, да, гра дуже тяжела була для нас, скажімо так, може і... Мы где-то готовимся к нашим важным играм. Следующая игра с Олимпиком и с ФК Львовом для нас, скажем так, более важная, наверное, будет, чем это сегодня. Ну, сегодня была возможность у многих ребят проявить себя, показать себя сильным соперником. Ну, итоговый счет на табло. Чому десь не вийшло? Динамо сьогодні показувало настільки чемпіонську гру? Ну, я думаю, быстрые голы и игра была сделана, в принципе, очень быстро, и потом тяжело, конечно, возвращаться с таким сильным соперником. Не чекали таких швидких забитых мячів? Десь розконцентрація була чи розібраність, можливо, на початку? Ну, ждали, конечно, що вони з перших минут будуть атакувати. Їм нужна эта победа була сьогодні. Понятно. Ну, пропустили сразу же з першого моменту. І, ну, говорю, очень тяжело возвращаться. Останнє питання. Боротьба Інгульця за виживання закінчена чи ще не закінчена? Ще все попереду? Як закінчена? Все ще впереді, три тура, і видите, яка плотність йде. І... Любой суперник може любого обіграти, це показує ігри з кожним туром. І надіємося, що наступні два тури для нас стануть определяючими і вирішимо задачу, яку перед нами поставили. Андрій Дмитрович, розумію, що складно коментувати поразку, тим не менше. Що сьогодні не вийшло? Чому так швидко пропустили? Чому не зібралися, можливо, десь на початок? Ну, я в першу чергу хочу поздравити футбольний клуб «Динамо» з заслуженою перемогою. Не в сьогоднішній грі, а в чемпіонаті, тому що це довгожданне чемпіонство. Вот, заслужили своєю грою, ну, всім заслужили. Тому поздравляю і президента, і тренерський штаб, і футболістів, і всіх людей, які работают в футбольном клубе «Динамо». Ну, а касательно сегодняшней игры, ну, мы реально понимали, оценивали свои силы, возможности и понимаем, что ближайшие две игры со Львовом и с Олимпиком, они будут более важные, более ключевые. Поэтому мы в какой-то степени поберегли тех ребят, которые там на грани дисквалификации. Вот. Сегодня многих футболистов вы не видели, потому что и Кучеренко, и Балан, и Шишка, и Сечина. Вот только в конце мы там на 10 минут выпустили, потому что уже ребята те, ну, скажем, физически были устали. Поэтому многих ребят мы не поставили. Вот, и настраиваемся на оставшиеся вот, два матча, которые нам в ближайшее время предстоит. И, то есть мы не делаем трагедии сегодняшнего поражения. Мы отдаем себе отчет и понимали, что... Ну, скорее всего, оно логично так и должно быть, потому что 7 человек, которые вышли сегодня в составе, они, в принципе, со стартового состава не выходили. Поэтому это закономерно. Я пам'ятаю матч проти «Зорі», коли 0-0 був перший тайм, дуже добре команда і стримувала суперника, і самі атакували. Сьогодні такого не було. Чому не вийшло повторити такий же успіх, можна сказати? Ну, во-первых, ну, состав, тот, который вышел, опять же таки, ну, і я думаю, що на сьогоднішній день сравнивать там «Динамо» і «Зорю», наверное, не стоит, тому що «Динамо» на порядок сейчас, ну, мощнее выглядит, поэтому, ну, и плюс мы были в ослабленном составе, поэтому и преимущество было ощутимое, но еще и ошибки, которые мы допустили, они привели к забитым мячам. То есть и класс футболистов, то есть реализация, там, Цыганкова особо видно не было, но в нужный момент он выстрелил и забил мячи, поэтому в этом, наверное, и есть разница в классе, что один футболист стоит миллионы, а на другом нет цены. Поэтому... Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.